Поліцейські затримали зловмисника, який влаштував полювання на літніх жінок. Чоловік вистежував громадянок поважного віку, на яких були золоті ланцюжки. Ходив за ними слідом і в зручний момент зривав з них коштовні прикраси. У такий спосіб протягом кількох годин правопорушник пограбував 5 містянок. Затримали зловмисника на вулиці Великій Арнаутській, коли він шукав наступну жертву серед перехожих. Чоловік зізнався, що того дня приїхав до обласного центру з Великодолинського на відпочинок. Зайшов у кафе, де за чаркою згадав про давно омріяний браслет і пішов добувати на нього золото. Ходив по дворам, просто искал, так сказать, приключения. И в один момент я встретил женщину, сорвал золотое украшение с шеи. Она крикнула, что грабят, я убежал. Все, золото было уже, я подумал, что этого золота мало. Я пошел на фонтан, там взял еще одну карточку. Походил чуть-чуть и пошел на проспект Шевченко. На проспекте Шевченко хотел сорвать золотую цепочку грамм на 30. Получилось, что только крест забрал. Пришел в центр и сорвал еще одну цепочку. За грабежі, вчинені в умовах воєнного стану, правопорушнику загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Правоохоронці вилучили у фігуранта усе майно потерпілих. Йому оголосили підозру за частиною 4 статті 176 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання.